Інформативна хвиля про епідемію грипу і про пов'язані із епідемією наслідки спонукала до широкого зібрання медиків, представників спорту, культури, громадських організацій і спонукала для створення штабу. На цьому штабі 14 числа, тобто вчора, було прийнято рішення по невідкладним заходам, які могли б упередити, не дай Боже, розширення цієї вірусної пневмонії. В всіх наших закладах, закритих приміщеннях до рішення штабу призупиняються масові заходи. Що це могло бути? Це могло бути наше урочене до крут, це урочене до Дня Соборності, які відбудуться тільки на вулиці. Тільки на вулиці буде водохреще відбуватися, тобто на вулиці не заборонені. А в закритих приміщеннях от до кінця цього місяця от планувалися такі заходи, напевно, ми їх призупинимо.